32-й день незалежності і історичний день у російсько-українській війні. Бійці ГУРу висадилися в Криму. Інформацію щодо стрілянини на мисі Терханкут за участі авіації катерів, про яку спочатку повідомило інтернет-видання «Крим Реалії», підтвердили в головному управлінні розвідки Міноборони. Представник ГУРу Андрій Юсов у коментарі Суспільному повідомив, що на півострові триває спецоперація. Українські бійці успішно висадилися в Криму і попри заяви ворожої пропаганди цілей досягли. Втрат не було. Натомість російських окупантів поменшало техніки і особового складу. Нагадаю, що гучно на Терханкуті було і напередодні. Головне управління розвідки повідомило, що потужним вибухом було знищено ворожий «Тріумф» – комплекс протиповітряної оборони С-400. Місцеві жителі чули 7 вибухів. У вогні згоріли і встановлені на комплексі ракети і особовий склад. ГУР наголошує, що знищення С-400 значно вплине на захист неба для окупантів. В Криму. У вівторок вже Сили оборони України вдарили по літаку Російської Федерації біля острову Зміїний. За даними все того ж ГУРу, зіткнення сталося біля так званих вишок Бойка. Російські військові намагалися атакувати катер Збройних сил, але у відповідь отримали ракету з комплексу ПЗРК. Ніхто із українських бійців не постраждав. Ну і з'явились деталі щодо російського гелікоптера, який потрапив в Україну. Пілот Мі-8 перегнав гелікоптер без відома екіпажу. І чільник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов поділився деталями цієї спецоперації. В інтерв'ю Радіо Свобода він розповів, коли члени екіпажу зрозуміли, де сіли, то спробували тікати. І їх довелось знищити. За словами керівника ГУРу, вертоліт нині перебуває в Києві. Буданов додав, що побачити гелікоптер і поспілкуватися з його пілотом можна буде після оприлюднення так званого офіційного кіно. Тож дочекайтеся 7 вересня, я думаю, що багато чого ви дізнаєтеся. Що там сталося? Єдине, що можу сказати, це перша вдала операція за всю історію України. Ніхто такого не зробив за цей час. Ну, сподіваюся, що можемо це масштабувати тепер. Останній політ кухаря Путіна, ватажок найманців Вагнера Євгеній Пригожин, ймовірно загинув у авіакатастрофі. Його приватний літак Embraer 135 напередодні розбився в Тверській області. Бізнес-джет летів з Москви до Санкт-Петербурга, і на облавку перебували 10 осіб, троє членів екіпажу і 7 пасажирів. Серед них кілька найманців з особистої охорони, сам Пригожин і засновник ПВК Вагнера Дмитро Уткін. Повідомила про це Росавіація. Там кажуть, що їхні тіла опізнані і відправлені на експертизу. Інцидент поки розслідують. А за версією Росавіації, на борту стався вибух. Натомість очевидці, які зняли момент падіння літака, кажуть, що літак збили, бо перш ніж він пішов у піке, пролунало 2 вибухи. Бізнес-джет Пригожина збила російська ППО, повідомляє видання Financial Times, посилаючись на анонімних західних високопосадовців. І найімовірніше це була установка С-300. Співрозмовник також зазначив, Путін не бере полонених, тому міг помститися Пригожину за невдалий похід на Москву у червні. Учора минуло рівно 2 місяці від початку того самого вагнерівського так званого бунту. На тлі ймовірної загибелі ватажка вагнерівців у Білорусі планують покинути свої табори базування, інформує Центр нацпротиву. Напередодні колони вагнерівців намагались прямувати в бік кордону з Росією, але в цьому їм перешкоджали спецслужби Білорусі. Пиздец, это беспилотник. Сбили, бабахнуло, 2 раза взорвалось, падает. Ты посмотри, падает. Так, поснимай. Вон, крылья вот эти снимай. Это крылья, думаешь? Вон там движок. Ти думаєш, старий теж мертвий? Один весь розорваний, а второй теж? Ну, а якщо загибель Пригожина підтвердиться, то це не має нікого дивувати, вважають у Білому домі. У коментарі CNN представниця Ради нацбезпеки США Едріан Уоррен зазначила, зубна війна в Україні призвела до походу вагнерівців на Москву, а тепер і до авіатрощі. Тим часом президент США Джо Байден прокоментував можливу причетність Путіна до збиття пригожинського літака. Я не знаю, що сталося насправді, але я не здивований.
Думаєте, за цим стоїть Путін? У Росії мало відбувається такого, за чим не стоїть Путін. Але я не маю достатньо інформації, щоб знати відповідь. На цьому часі новин поки що вся інформація. Ви залишайтеся з п'ятим далі. Ми за хвилиночку повертаємося з розмовними студіями. Розкажемо вам про діяльність ще одного ветеранського простору. Ну і поговоримо, що там сталося на Тарханкуті і як у Пригожина справи йдуть не дуже вдало. Незламна країна, незламні українці. Відзначаємо сьогодні День Незалежності нашої держави. Не забуваємо дякувати щодня тим, завдяки кому ми маємо змогу відзначати цей День Незалежності. Ну і ми зі свого боку продовжуємо знайомити вас із ветеранськими просторами, які функціонують у нашій державі. До нашої розмови долучаємо Сергія Коновала, засновника ветеранського простору «Дім ветерана» у місті Тернопіль. Пане Сергію, вітаю вас. Вітаю зі Святом Незалежності. Дякую, вітаю вас також. Пане Сергію, а ви ж воюєте зараз? Як ви поєднуєте роботу, чи поки там Дім ветеранів на паузі і цим займаються якісь інші люди? Зараз адміністратор Дому ветерана Вероніку, дівчинку ми лишили, яка проводить різні заходи, проекти в той момент, поки ми воюємо. От, зараз хочемо більш активніше відновити роботу Дому ветерана, тому що є потреба, є попит зараз. Ну і, звісно, після демобілізації буду продовжувати активно вже на місці займатися Домом ветерана, а так зараз дистанційно. А багато співробітників воюють? З Дому ветерана? Чи багато на увазі? Ну так, майже всі люди, які були дотичні до проекту, зараз на війні знаходяться, навіть на цьому відео, що зараз показується, дуже багато моїх людей, побратимів зараз на війні воюють. А знаєте, хто запланував, можливо, Дім ветерана на сьогодні якісь заходи? Сьогодні в нас по планах, я зараз якраз у відпустці вдома в Тернополі. Ми були на Миколаївському цвинтарі, вшановували наших бійців з підрозділу. І зараз ми їдемо ще в район якраз по дорозі відвідати могили. У нас сьогодні більш такий траурний день.